Сьогодні у Донецькій і Запорізькій областях відбулися тактико-спеціальні навчання Військово-морських сил України. За тим, як все відбувалося, разом з президентом Петром Порошенком спостерігала наша Валентина Чурікова. За легендою, ворожий десант висадився на Азовське узбережжя, але наші захисники до бою готові. До оборони залучили 500 військовослужбовців та 150 одиниць техніки. Кордон Донецької та Запорізької областей, сухопутна та морська дільниці Азовського моря. Нанесення ударів по десанту умовного противника під час переходу морем. Відступити, аби заманити ворога, сотні військових та багато техніки. Катери, системи протиповітряної оборони, гаубиці та пушки, гради, БТРи, винищувачі, гвинтокрили, великокаліберні артилерійські системи. З завданням не допустити евакуації ворога військовослужбовці впоралися. В цілому я задоволений результатами дій різнорідних сил. Вогневе ураження, бачили, було нанесено потужне, і зараз після перевірки мішенного поля ми остаточну оцінку будемо знати. За перебігом навчань спостерігав президент України Петро Порошенко. Україна має вже кардинально іншу армію. Наголошую, що це робиться не для піару, робиться не для того, щоб когось залякати. Це сьогодні буденна робота побудови обороноздатності нашої держави. І щодо надання відсічі в випадку морської агресії, ми маємо тримати і зброю, і порох напоготові. Навчання тривали протягом 4 годин. Наразі військові аналізуватимуть, що вдалося, а над чим треба попрацювати. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».